вечір. В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. У Миколаєві обговорили формулу Штайнмайера. На стадіоні «Юність» відбулось триборство серед школярів. Ювілейна виставка проєкту «Спокуса» відкрилась у Миколаєві. Представники миколаївських громадських організацій та волонтери висловили свою позицію відносно формули Штайнмайера. Під час зустрічі з заступником секретаря Ради національної безпеки і оборони Сергієм Кривоносом та заступником міністра закордонних справ Василем Бондаром у рамках проєкту «Діалоги про Україну». У залі обласного палацу культури зібралися близько пів тисячі містян. Напередодні заходу запрошення з підписом заступника голови Миколаївської облдержадміністрації Олександра Трайтлі на діалоги отримали керівники територіальних органів міністерств, центральних органів виконавчої влади. Окремі запрошення надіслали до університетів. Біля Палац культури збираються студенти Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова та Чорноморського національного університету. 18-річний Владислав Палі пропустив предмет правознавства, аби прийти сюди. Заняття не закінчились. Заняття ще не закінчилися. Ми якраз замість пари пішли сюди. Наш викладач нас попросив. Поки нічого не знаю про формулу. Прийшов послухати, не цікавився. Чому захід відбувається в робочий час? Запитали у голови облдержадміністрації. Це неправда. Були просто всі запрошені, бажаючи прийняти участь в цьому діалозі. Без примусово, без якоїсь вказівки. Такого нема. Це неправда. Вхід був вільний, ми всіх попередили, і це було без наказів кинути роботу, відійти від навчання і те, що може бути під цим питанням. Волонтери і представники громадських організацій та формувань, які раніше вже брали участь у обговоренні формули Штайнмайера, запрошень не отримували, говорить представник громадської організації «Бузький гард» Ілля Зелінський. Про захід цей ми дізналися з соціальної мережі, коли виклали пост про те, що зганяють бюджетників сюди. Ну, я був дуже здивований, тому що є і представником ветеранської спілки, яку теж сюди ніхто не запрошував. Ну, власне, прийшли, щоб висловити свою позицію щодо цих всіх мирних діалогів, тому що, ну, на мій погляд, це добре їх проводити тут, але нехай, якщо наші представники Офісу Президента настільки довіряють ОБСЄ, нехай вони під гарантії безпекові ОБСЄ поїдуть і проведуть такий захід на окупованих територіях. Я гадаю, що в них це не вийде. Ось. Ну, тому прийшли почути, що нам пропонує влада, висловити свою позицію. Голова Миколаївської облдержадміністрації Олександр Стаднік пояснює це так. Та нема такого утримання. Всі були проінформовані на сайті. Ну, це було доступно. Ну, це не було. Сьогодні приходьте, бо на 16 годину зустріч, а в 16:30 всіх повідомили, що буде така зустріч. Це ж було зараз заздалегідь. Початок зустрічі анонсований на 13:00, проте через затримку київської делегації її переносять на годину. Кількість людей у залі зменшується майже вдвічі. О 14:00 заступник Ради національної безпеки і оборони України Сергій Кривонос та заступник міністра закордонних справ Василь Боднар на сцені. До них звертається голова Миколаївського нацкорпусу Денис Янтар. Перші кроки, які ви кажете, що потрібно довіритись тій стороні, а також зробити дзеркальне розведення, то ну, ми вже це проходили. Тобто був 2015 рік, був січень, був Маріуполь, коли Широкіно було демілітаризованою зоною, і потім з нього якась паскуда випустила касету «Граду». І тоді потрапило не до військових, а якраз потрапило до цивільного населення ці снаряди. І тоді ми понесли трати цивільного населення. Оце перші наслідки, які були згідно тих пропозицій, які зараз робить також теперішня влада. Це якраз екскурс в історію. Я не бачу гарантій того, що це не повториться. Немає довіри до агресора і ніколи не буде. Поки триває війна, ми не можемо вірити Путіну. Тому формат є не двосторонній, а чотирьохсторонній. Для свого роду з нашого боку, на нашій стороні, виступає Німеччина і Франція. Вони виступають за територіальну цілісність і за суверенітет України. І допоки ми будемо тримати так само з ними нормальний прагматичний діалог,
до того часу вони будуть підтримувати саме наш підхід до врегулювання конфлікту з Росією. Висловила свою позицію волонтерка Ірина Абрамова. Звернулася до заступника Ради національної безпеки і оборони Сергія Кривоноса. Ви давали клятву берегти територіальну цілісність держави. Ми говоримо про те, що ми згідні дзеркально відвести війська. Після того, як у Станиці Луганській вони вже не відвелися дзеркально. Ми тепер наступимо на граблі, ще раз попляшемо на їх. І в кінці кінців, що ж там то є України, так? 7% вже окуповано у нас, давайте ми окупуємо далі. Слово бере голова Миколаївської облдержадміністрації Олександр Стаднюк, що викликає незадоволення публіки. А скажіть, будь ласка, перший крок. Зараз дамо. Чуть, ми ж зібрались поспілкуватись, а не покричати. Депутатка Олена Кисельова зачитала уривок з Біблії. І врочують рани народу моєго легкомисленно, говорять мир, мир, а мира нет. Это Езекиль 8:11. Поэтому я рекомендую вам, когда вы едете на диалоги про Украину, не прикрываться мнением народа, а слышать народ до того, как принято решение. Сегодня в зале вы неоднократно услышали: не верю, не понимаю, не знаю, как буду действовать или как будет действовать власть. Это три ключевые фразы, которые власть сегодняшняя должна слышать. Зустріч тривала 2 години. Заступник секретаря Ради національної безпеки та оборони України Сергій Кривонос підбив підсумок. Я дуже радий, що я чую цікаві і реально болючі питання, і люди розуміють, що трапиться. І я абсолютно підпишусь під тими словами, тому що також говорю, що нема інформаційної взаєморозуміння, є певний інформаційний вакуум, і також це буде враховано, я це донесу, що частіше спілкуватися, частіше зустрічатися, чути один одного. І спочатку правильно, спочатку думка, потім дія. Це дуже важливо. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Тримання під вартою з правом внесення застави. У Заводському суді Миколаєва сьогодні обрали запобіжний захід 2 поліцейським з Одеси, яких підозрюють у катуванні. Першою розглянули справу Сергія Никончука. Олена Троянда, захисниця підозрюваного, спростовує докази обвинувачення. Зокрема, говорить щодо заяви потерпілого, яку вважає сфальсифікованою. Або 2 погодини. Або це писали зовсім інші люди. До цього питання ми, звичайно, повернемося не в рамках цього провадження. І я хочу звернути вашу честь, вашу увагу на протокол проведення слідчого експерименту. А тут взагалі третя людина підписувала за Погодіна. Заявник – громадянин Росії на прізвище Погодін, прописаний в Київській області, каже адвокатка Олена Троянда. Чоловік неодноразово засуджений, в справі не вказані номери його документів, зв'язку з ним немає. Захисниця говорить, на відео з побиттям не видно обличчя її підзахисного. Ризики обвинувачення спростовує. Каже, Никончук не ухиляється від слідства. Процесуальний керівник по кримінальному провадженню Іван Ляховченко наполягає на затриманні підсудного. Йдеться про тримання під вартою впродовж 2 місяців. В якості доказів демонструють відео з камер спостереження. Суддя Сергій Щербина оголошує рішення. Тримання під вартою відносно Никончука Сергія Ігоровича, 95-го року народження, підозрюваного вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 127. Визначити розмір застави, після внесення якої підозрюваний повинен бути звільнений з під варти в розмірі 100 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, щоб становить 200 700 гривень. Ви чули все, що я говорила в судовому засіданні, і у мене, звичайно, не може бути іншої думки. Ми її будемо оскаржувати. От все це, що я можу сказати на цю секунду.
перерві між слуханням справи Сергія Никончука розпочали обрання запобіжного заходу другому фігуранти справи Михайло Кривокоритову, 1993 року народження. Один з захисників підозрюваного Рубен Степанян каже, його підзахисний застосовував силу за зухвалу поведінку неодноразово засудженого чоловіка. До матеріалів справи додають документи, які підтверджують, Кривокоритов – єдиний годувальник родини. Має непрацюючу жінку, семимісячного сина, батька-пенсіонера та онкохвору матір. Свідком викликали дружину, що звернулась до судді не обирати запобіжний захід та заставу. Стосовно застави, які пропонують, які є в клопотанні про обрання застосування заходу, також в мене немає такої суми, щоб внести за мого чоловіка. Стосовно ризиків, які також прописані в клопотанні, то можу сказати, що згідно статті 177 Кримінального процесуального кодексу, ризиків не може бути, тому що мій чоловік процесуально виконує свої обов'язки. Суддя Сергій Щербина оголосив запобіжний захід тримання під вартою до 8 грудня 2019 року. Сума застави становить 401 400 гривень. Наші подальші дії. Ми представимо інтерес разом з адвокатом Артемом Питомцем, і ми вже в подальшому, звичайно ж, будемо подавати апеляцію на це рішення. Заводським районним судом міста Миколаєв обрано запобіжний захід Никончуку та Кривокоритову заставу тримання під вартою із заставою. Надання оцінки вказаним рішенням буде після отримання повного тексту вказаного рішення. Нагадаємо, під час патрулювання залізничного вокзалу в місті Одеса 1 червня 2019 року поліцейські затримали двох людей через підозру у крадіжці золотого ланцюжка. Правоохоронців Державне бюро розслідувань підозрює у фізичному насилі над людьми, аби отримати покази. Підозру поліцейським вручили 7 жовтня. В разі доведення вини їм загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Катерина Балієва, Олександр Гресь, Юлія Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Меморіальні дошки на честь загиблих на сході країни Ігоря Шаврієва та Артема Джубатканова відкрили у двох миколаївських школах. На заходах пам'яті побували кореспонденти Суспільного. Загальноосвітня школа номер 52. Протягом 8 років тут навчався Ігор Шаврієв. 18 квітня поблизу села Широкіне мобілізований військовослужбовець 56-ї окремої мотопіхотної бригади підірвався на фугасній міні. Через 5 днів чоловік помер у Дніпропетровській обласній клінічній лікарні. Пам'ять воїна вшановують хвилиною мовчання. Символ нашої подяки, нашої шани всім, хто захищає свою землю. Свого колишнього учня згадує вчителька англійської мови Тетяна Крісанова. Його сестра навчалася у мене в класі. І я бачила, який він був відповідальний хлопець, піклувався завжди про неї, допомагав. Що стосується навчання в школі, навчався добре, займався спортом, приймав участь у багатьох змаганнях, тому що ми ходили, як сестричку Олю я водила на змагання, які відбувалися у нас в спортивному залі, і вболівали за нього. Володимир Поліщук – військовий 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Особисто Ігоря Шамрієва не знав. Говорить, прийшов на відкриття дошки з патріотичних міркувань. Для школи це пам'ять, тому що діти мають пам'ятати, завдяки кому вони можуть і мають право, і можуть тут збиратися, висловити свої думки, завдяки кому чисте небо і право навчатися, право творити свою країну, творити свою історію. Відкривають меморіальну дошку з портретом Ігоря Шамрієва його батьки. Вважаю, що це символ пам'яті про всіх бійців, тобто вони всі герої, і ті, ну, ці вони загинули, ну, так склалося, але і ті, котрі живі, котрі захищають, і дай Бог, щоб вони повернулися всі додому. Вони всі достойні пам'яті, шани і поваги, тому що вони взяли на себе, беруть на себе важку ношу.
У загальноосвітній школі номер 39 імені Юрія Макарова вшановували пам'ять Артема Джубатканова, який загинув 31 липня 2014 року на Донеччині під час штурму міста Шахтарськ. Йому було 24 роки. Про лейтенанта 25-ї окремої десантно-штурмової бригади розповідає побратим Олексій Бобильов. А таком не говорять, а таком просто впевнають. Про таке не говорять, про таке тільки згадують. Таке залишається тільки у голові, таке залишається тільки у душі. Але можу сказати тільки одне. Завдяки таким, як Артем, ми досі стоїмо тут, я стою. Ті, хто носить форму, також досі стоять. Шкільний колектив вшанував пам'ять колишнього учня закладу піснею. Сьогодні наша школа в турботі і печалі, скорботі, вибачте, і печалі. Але завжди кожного ранку тепер ми будемо вітатися з Артемом, кожного дня прощатися. Він буде жити з нами в наших серцях, в серцях наших дітей. Є повага до пам'яті мого сина. Дякую директору школи, вчителям, які пам'ятають про мого сина. Де він тут навчався. Олена Джубатканова згадує, син хотів стати військовим і написав про цю мрію у шкільному творі. Лист оповідання були, писали діти. Артем написав, що я дуже хочу бути військовим. Хочу мати дуже гарних друзів, хороших, хорошу дружину. Хочу бути десантником. Так мрія його і збулася. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Школярі змагалися у триборстві на стадіоні «Юність». Кидали гранати, стріляли та підтягувались на перекладині хлопці Заводського району. Змагання приурочили до Дня захисника України. 16 команд по 6 учасників – це учні 9-х, 10-х, 11-х класів. Такий захід на стадіоні «Юність» влаштовують щороку. Мета – патріотичне виховання. Перший напрямок. Коли ти сюди перший раз приходиш, тут, ну, тут весело і тут навчаєшся тому, що, можливо, в житті потім тобі знадобиться. Тому якось вже на постійній основі я тут. Я учень 12-го класу. Так, зараз ось тут ось змагання з прикладного триборства. Дуже допомагає потім виховати якийсь патріотизм, тому я тут, так би мовити. Сидячи, заряджай, по готовності, залікуй вогонь. На 35 метрів після стрільби кинув муляж осколкової гранати F1 Володимир Кривошей. Я вирішив взяти участь, тому що був відбір від школи і я потрапив в нього. І я змагався з різними учнями з різних шкіл. Було стрільба по мішеням та метання гранати. Команди учасників привели викладачі захисту вітчизни. У нас є предмет захист вітчизни, де є розділ загальна фізична підготовка, де є розділ вогнева підготовка. На вогневій вони стріляють з пневматичних гвинтівок, на загальній фізичній підготовці це підтягування, це метання гранати. Молодші класи, яких нема предмету захист вітчизни, вони ходять на гурток захисник України, а також гуртки влучний та юний стрілець. По-перше, для юнаків це загортування до майбутнього життя і, можливо, підготовка до служби в Збройних силах, як майбутніх захисників вітчизни, по-першу чергу, і набуття життєво необхідних навичок. Перше місце посіли хлопці 57-ї школи, друге – учні 2-го ліцею, третє – команда з 31-ї. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Електро
електронна черга через QR-код та додаток Viber. Департамент надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради запустив чат-бота, який відстежує стан черги. А ну по Viber просто просканувати його, давайте. Так, так, так. Очень быстро. Спасибо огромное. Спасибо. Тетяна Стразіна – приватний підприємець. До Центру надання адміністративних послуг звернулася, щоб змінити місце реєстрації свого бізнесу. І поки там підійде моє місце, да, я можу займатися десь тут близько, займатися своїми справами. Написали, що номер талона мій, яка послуга, да, і місце по моїй очереді, номер 3. Я думаю, що це хвилин 10 займе часу. Дуже добре. Це добре, що так зараз є. Стати в чергу через чат-бот можна за будь-якою послугою Центру з надання адміністративних послуг. А ви підходите, отримуєте талон. На талоні за допомогою камер смартфона скануєте QR-код, який є внизу цього талону, і натискаєте бот клієнт і почати. І скануєте цей QR-код і розпочинається проходження вашої черги у цьому процесі надання адміністративних послуг. Перше сьогодні скористався чат-ботом Сергій Притуленко. Хлопець прийшов отримати довідку про відсутність у нього приватної земельної ділянки. СМС у мене прийшов із номером талона і послуга, яка мені буде надаватися. І поточне місце в черзі. Як завжди, черга дуже багато часу займає і зазвичай люди не дуже чесно себе поводять в чергах, але з цією функцією можна дотримуватися черги і не мати ніяких лишніх проблем з людьми. Записатися для отримання послуги можна як на поточний день, так і на наступні. У нас є попередня запис черги, але приходити всі ці смс-повідомлення будуть у день звернення громадянина. Якщо він записався на тиждень наперед, то він приходить на зазначену дату, зазначений час, і тоді вже починає працювати цей бот-клієнт. Сервіс «Чат-бот» надсилає повідомлення, в яких зазначається лише місце в черзі. У нас на послугу одну приблизно йде 15 хвилин, але деякі послуги можуть займати і 5 хвилин. Тобто людина може розрахувати, якщо у неї перед нею там 3 людини чи 2 людини, це приблизно буде півгодини або 45 хвилин. Нагадаємо, 26 вересня департамент з надання адміністративних послуг Миколаївської міської ради запустив чат-бот, який відстежує стан черги. Станом на 10 жовтня чат-ботом скористалось 867 людей. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. П'ятсот художників за 25 років. У Миколаївській муніципальній виставковій залі відкрилась ювілейна художня виставка «Спокуса вибране». Серед відвідувачів виставки – студентка Олександра Алещенко. Дівчина каже, її зацікавила назва експозиції. Картини дійсно в деякій мірі спокушають, тобто вони заставляють подивитися на них і це хочеться зробити. Взагалі дуже цікаво, багато дуже ярких картин, дуже незвичайно. Експозиція складається з 60 картин 24 художників проєкту «Спокуса». Тут об'єднані роботи різних стилів та напрямків. За словами керівника Олександра Уса, головний принцип відбору – наявність у роботах вишуканості, витонченості та грації. Цей рівень десь заслужений художник України. Але як би я перевів з цього, я би сказав, що це такий крепкий, крутий, креативний художник, який має сучасне мислення, який має сучасний свій погляд на мистецтво, і головне, він може це передати іншим. Виставка працюватиме до 20 жовтня. За словами Олександра Уса, на листопад запланована додаткова виставка робіт, які не увійшли до першої експозиції. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся. На добраніч.